Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Студент Миколаївського національного аграрного університету цими вихідними впав з вікна 4-го поверху гуртожитку. В якому стані він зараз знаходиться та як відреагувало керівництво закладу, дізнавалися кореспонденти Суспільного. 19-річний Владислав відпочивав з друзями у гуртожитку номер 2. Прийшов на день народження до знайомих. Вирішив відпочити на підвіконні кухні, звідти впав. Події того вечора пригадує товариш Владислава, 18-річний Микола Грибонос. Ми розпили пляшку горілки, потім я пішов до туалету і вже коли повернувся, тут стояв Олександр Лін. Він сказав, що якийсь хлопець викинувся. Ну, я одразу не зрозумів, який хлопець, підбіг до вікна, дивлюся і бачу силует в білій кофті і одразу зрозумів, що це він. Владислав прописний в гуртожитку номер 1. Потрапив до гуртожитку номер 2, бо мав перепустку. Ребята прийшли вечором около 11 часов. Хлопці прийшли ввечері, близько 11 години. Відразу спочатку, коли вони заходили, не було видно, що вони в стані алкогольного сп'яніння. Це вже з'ясувалось потім, коли ми спілкувалися з його товаришем. Вони прийшли до дівчат в кімнату привітати їх. Там була, швидше за все, ще добавка. Там була ще, скоріше всього, добавка. Чи був хлопець у стані алкогольного сп'яніння, покаже експертиза. Ми зможемо це сказати лише через 5 днів, коли буде отриманий результат токсикологічної експертизи, яка проводиться в наркологічному диспансері Нововодарського. Хлопець знаходиться в реанімаційному відділенні Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. При обстеженні у хворого було діагностовано травма грудної порожнини, травма ребер, 5 ребер в нього зламані. Також була діагностована травма середостиння, серця, забій серця та закрита черепна мозкова травма. Сьогодні він проходить обстеження на комп'ютерній томографії. Це шийний відділ хребта, поперековий відділ хребта і грудної порожнини. Комп'ютерно-томографічне сканування. Після чого ми зможемо відкоригувати лікування та бути впевнені в його одужанні. Хлопець навчається на 2-му курсі аграрного університету на спеціальності агротехнології. Як відреагувало керівництво закладу, розповів перший проректор університету Дмитро Бабенко. Ми з самого початку визвали батьків, його батьків, які приїхали з Снігурівського району, і другий, його колега, його студент група А2 Грибонос, ми теж визвали батьків по цьому приводу, для того, щоб вони теж про якимось чином впливали на цей процес. Батьки про це знають, я спілкувався особисто з ним, він писав мені пояснення. Такий випадок мав місце. Ми здійснюємо чергування викладачів у студентських гуртожитках. Бачите, випадок є випадок. Звичайно, що ми зробили? Ми провели нараду відповідним чином з цього приводу. Ще раз проінструктували студентів по їх поведінці в студентських гуртожитках, особливо звернули увагу про їхні поведінці під час канікул. Поліція не вбачає криміналу в обставинах справи. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаїві розпочався офіційний продаж ялинок. Виконком Миколаївської міськради затвердив 125 місць торгівлі новорічними ялинками та прикрасами на території міста. Ринок на 3-й Слобідській – одне з місць, затверджених міською владою для продажу ялинок. 17-річний Сергій Коломієць торгує збірними з гілочок ялинками. Каже, для них чіпи не потрібні. Розповів, як правильно обирати ялинку. Це залежить від покупної способності нашого населення, тому що не у всіх людей є можливість купити здорову, гарну ялинку. Також я рекомендую вибирати ялинки не ті, що без чіпів, якщо вони натуральні, цілісні, а вибирати ялинки лише з чіпами, тому що це ви віддаєте свої гроші в державу, а не в карман якомусь бізнесмену. Якщо ялинки ось в'язані, як ось ви можете побачити, то такі ялинки можете роздивитися. Головне вибирати, щоб ялинка не розсипалася і щоб була не жовта, а гарна і струнка. Наталія Бортник обирає сосну, перевіряє, чи є на деревах чіпи. Зараз вже штрафують, і тим паче тепер сказали, що будуть штрафувати людей, які купили, а не ті, що продають. Так що будемо вибирати з чіпами, з печатями, з усім.
На зріз ялинки має бути печать, а на стовбурі – чіп зі штрих-кодом. Не всі новорічні дерева на третій Слобідській відповідають зазначеним характеристикам. Продавець спілкуватися з журналістами та пояснити відсутність чіпу відмовився. У нас є документи, я вам не обов'язана предоставити. У нас є документи, не чіповані, все. А чому вони не чіповані? Понимаете? Сосна була приобретена по договору, не чіпована. Ще одне місце продажу на 6-й Слобідській. 300 ялинок привезли з Новодеської плантації Миколаївського лісгоспу. 35-річний Сергій Літков продає сосни 4 роки. Має документи, які підтверджують їхню легальність. Так, от показуємо, смотрите, щоб ви бачили, да? Тобто, от є квитанція, про те, що не куплені ці ялинки, підтверджуючі. От є товарно-транспортна накладна, про те, що як вона була, яким образом сюди доставлена. От видаткова накладна. Договор між продавцом і нами і по поводу вивозу мусора. На ялинках Сергія Літкова немає чіпів. Чоловік пояснив, чому. Чіпи. Тобто, одразу об'ясняю, виникає у людей питання, чому вони не висять на ялинках. Демонструю, чому не висять. При вас ламаємо, то що відбувається з чіпом. Когда мы его закручиваем, то есть вы поняли, да? То есть он ломается. Он просто ломается и крошится вот таким вот образом. То есть с чем это связано? Ну, я так думаю, что скорее всего, что холодно, просто пластмасса некачественная. Поэтому не получается его физически прикрепить ее на елку. Но не есть. То есть человек, когда требует, мы предоставляем, ну не требует, вернее, каждому человеку даем чип для того, чтобы человек удостоверился, что они есть. Деякі миколаївці перевагу надають штучним деревам. Нам жалко, во-первых, я із лісу, я очень По-перше, я з лісу. Я дуже жалію ліс і тому вважаю, що рубати не можна. Ну, в принципі, якщо посадки спеціальні для цього, то можна. Вартість новорічних дерев у місті варюється від 70 гривень до 1000, залежно від їхньої висоти та пухнастості. Володимир Юрковський обирає сосну. Каже, для пенсіонерів ціни зависокі. Ну, звісно, для нашего уже возраста, конечно, это дорого 700 гривен, поскольку пенсия-то у нас там 1600. Ну, звичайно, для нашого вже віку це дорого 700 гривень, оскільки пенсія у нас близько 1600. І як платити 700 гривень за ялинку? А до ялинки ще потрібно додати якийсь холодець і голубці. Тому це дороговато. На сьогоднішній день багато людей похилого віку купують гілочки. Тому зараз великий ажіотаж за гілочками. Деякі продавці роздають гілочки безкоштовно. Гілочки, ялинки ми роздаємо пенсіонерам. Ну, дітки, які мами приходять з дітками, теж просять, ми віддаємо. Ну, просять та й віддаємо, щоб це саме. Не жалко гілочки там, господі. Так нормально. Продаж новорічних дерев триватиме до 31 грудня. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Наступний випуск дивіться о 17:00. А я прощаюсь з вами. Гарного дня!